друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, Зеленський прибув на саміт миру. Невдовзі вони з президенткою Швейцарії офіційно відкриють саміт. А у той же час у номер готелю президента Берда зустріч викликали лікарів. Пишуть, що президенту тиска серце, нерви. Ліва рука президента, за даних телеграм-каналів, повністю не відновилася після останнього разу. Цікаво, що Зеленський тут буде втирати. Ми, звісно, за закінчення війни і мир, але не варто забувати, як все почалося. Віктор Саклаков розповідає про початок війни. Чонгар то фігня, просто проїбалі. Так от вам факти, що не потребують розслідувань. У 19-20 році Зеленський оголосив оптимізацію та скорочення ЗСУ. У нулю розформована одна частина, і згадки про це ви не знайдете ніде. Інфу про її розформування знайдено у судовому рішенні, бо там ЗП накосячили. Як думаєте, і без гугля, що то за частина? А 0229. Танковий батальйон дешевив у Овруцькому районі. Овруцький район є прикордонним районом, що межує з Республікою Білорусь. Тож військова частина 0229 – це був зачаток бригади, що мала бути розгорнута та на прикриття Києва сторони Білорусі. Сформована вона була указом Порошенка, розформована указом Зеленського. Жодної зміни цій бригаді Зеленський не зробив. Напрямок з Білорусі таким чином був оголений, і під цим рішенням стоїть підпис Зеленського особисто. За дивним збігом обставин, саме з напрямку, що мала прикривати ця частина, стався основний удар РФ. Пояснення треба. Тепер вишенька на торті. Пам'ятаєте повідомлення про багатокілометрову корку з військової техніки РФ у напрямку Києва? Так от, пропускна здатність доріг була дуже важлива при плануванні удару на Київ у рамках великого будівництва під егідою та патронатом президента України пана Зеленського. Траса на Чорнобиль була реконструйована та розширена. Розширена дорога, по якій їздять 1-2 авто на де. За дивним спігом обставин черговий раз ця дорога стала однією з головних для наступу РФ, і саме її розширення дуже посприяло прискоренню просуненню частин агресора. Загалом маємо лише по київському сектору оборони. Зеленський розформовує війська, що мають прикривати Київ на напрямку головного удару армії РФ, та розширює дорогу, по якій вони мають наступати, і робить весь комплекс цих дій із першого дня президентства. Не з першого, не втрачаючи часу. Але все це співпадіння, все це не на часі. А блогер Олешко щодо вчорашніх заяв Путіна та Зеленського заявляє наступне. Путін назвав умови Кремля щодо зупинки вогню в Україні та початку переговорів. Перше виведення українських військ з території Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей. Каже, за таких умов Москва готова до переговорів хоч завтра. Та готова гарантувати безпечне відведення українських військ з Донбасу. Друге, зобов'язання не вступати до НАТО. Ці умови – результати Зеленського. У 2022 році, навпаки, російські війська повинні були бути виведеними до кордонів 23 лютого. Проте Зеленський відмовлявся від домовленостей. Через 2 роки тепер Росія, навпаки, хоче виведення наших військ з нашої території. Проблема тепер ще й у тому, що якщо Зеленський піде на перший пункт умов, це буде гарантувати кінець його влади. Ми стаємо заручниками вічної війни. Українська влада відкидає висунуті Путіним умови початку переговорів та припинення війни. Жодних нових мирних пропозицій від Росії немає. Суб'єкта Путіна озвучив лише стандартний набір агресора, який звучав уже багато разів. Його зміст цілком конкретно, край образливо для міжнародного палива, права, і абсолютно промовисто говорить про нездатність нинішнього російського керівництва адекватно оцінювати реалії, написав радник глави Офісу президента Михайло Подоляк в X. Він трактує плани Путіна як задачу українських територій, відмову від суверенітету та суб'єктності, від захисту не вступати в НАТО. Зняття санкцій дозволить РФ наповнити мілітаризовану економіку та посилити інформаційні провокації по усьому світу. Подоляк пише, що це план – повна профанація. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновок кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом!